Що ви робите? Скажіть, що ви робите? От скажіть, що ви робите з людиною? Скажіть, що ви робите з людиною? Пустіть, що ви робите? Що ви робите? Ви чуєте чи ні? Ну, що ви робите? Ну, скажіть, що ви робите з людиною? Що ви робите з людиною? Що ви робите з людиною? Ви чуєте? Які каданки, чи що? Вас попереджали? Вас зняли, все вас зняли. Вас зняли. От що ви робите з людиною? Людина не Що є? Люди добрі. Це радянська ви кого захищаєте? Скажіть людей чи що? Податки кому ми платимо? Що ви робите з людиною? Лишіть людину, кажу! Лишіть людину! Лишіть людину! Людині плохо стало, подивіться, ви звернули. Що вам ще не добре, чи що? Бо що ви робите з людиною? Коліно на шею стає. Ви що? Скору визивайте. Погано, погано, бо ви які ідіоти. Дзвоніть. Так само скрутили, потім їх посадили. Називайте скоро, хто нас... Ужасно. Ужасно, що попереджали, хто надав людині життя забирати? Що ужасно? Ну, приїхали ви всі, та ну подивіться, людині погано. Зніміть наручники! Що вам є? Та зніміть її наручники! Зніміть наручники! Дівчата, дайте води! Мені нема! Каріна, дай води! Інсульт стався! Валерія, дай воду! Ну подрізайте. Дебіли якісь, ненормальні! Оце хлопці без вас, як вас можна. Ай, лежіть, не вставай. Слідку виклади. Ти подивилися, що він друг зробив і все. Не вставайте, бо це не можна вставати. Дайте вставайте. Всі зробили таке. Сидіть. Валерія, дай свічку. Дай свічку. Ні, не можу вставати. Сидіть. Дайте ідею, тримай. Просто сидіть тут. Поход труба, це що їхня робота? Не треба піднімати, а сидіть. Це мало такий концерт устроїв. Його побили. Нічого, я не знаю, що я немає нічого. Тетя Люба, салфетки не маєте? Люба, салфетки. Туалетну бумагу дайте. Давай. Тримай. Візьми дівчинку, дала. Вони сиділи на карантині, ніколи не приходили на ручники, не клапали, сиділи люди на карантині, не мали до що жити. А тепер на ручники, бо вони при погонах. А їм сьогодні з ними не
немає що робити, немає. Немає що робити. Це там просто не буде. Займатися, займатися. Концерт треба устроювати всі. Серед білого дня людей вбивати. Ромеде насилують жінок. Мама, кидай ще води. Бандюгани. Ви всіх людей затримаєте. Вам не будуть заважати. Вам на вашому аваху ви ніхто не заважає. Причина, що ви бачите, будь ласка, на це? Що ви скажете?